Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У селі Криве Козівського району відбудовують свинофарму в 300 метрах від дитячого садка. Підприємець каже, неприємного запаху від ферми в селі не буде. Центр надання адміністративних послуг у Тернополі відновив роботу після карантину. У звичному режимі після карантину запрацювали також обласне управління міграційної служби та паспортний сервіс Тернополя. У Тернопільському міськрайонному суді допитали обвинуваченого в організації вбивства колишнього депутата Кременецької міськради Віталія Ващенка. Близько півсотні жителів села Криве Козівського району сьогодні протестували проти відбудови свиноферми. Про це повідомив житель села Степан Генник. За його словами, ферма розташована неподалік місцевої школи та дитячого садка. І коли вона запрацює, в селі буде неприємний запах. Підприємець, який відбудовує ферму, Володимир Охотницький, каже, облаштує підприємство так, щоб запаху не було. Такі збори жителі села організовують вчетверте, каже Степан Генник. За його словами, через карантин вони відбулися на вулиці. Школа стоїть близько, садочок стоїть близько, башня одна, башня друга, то як, то на нас нема землі, так? А на свиней є земля, так? Як нам бути? Ірина Фіковська живе на вулиці Шкільна. Жінка каже, вона розташована навпроти ферми. Від першої хати до свинарника приблизно 200 метрів. Моя хата третя по черзі. В мене теж є дочка, в мене є двоє внуків. Ви собі уявіть, ті діти, котрі прийшли в школу, і ті діти, котрі живуть в нас на вулиці. Як ми маємо жити? Як ми будемо жити при тім всім, якщо тут буде ферма? То просто нереально. По-перше, то буде запах, по-друге, то будуть страшні мухи, які будуть розносили різну інфекцію. Ще один житель села, який проти відбудови ферми – Степан Генник. Чоловік каже, його син навчається у кривецькій школі. Обнулили спідометр, зараз засічемо відстань механічним способом від школи до свинарника по прямій. Рушаємо. Ну, тут вже з правої сторони цей, ну, дотягуємо до 300 метрів, навіть, щоб ви розуміли, от 300 метрів. Це вже ми вже проїхали свиноферму. За словами Степана Генника, під час попередніх зборів він зібрав підписи більш ніж 600 селян, які проти відбудови ферми. Вони звернулися у Козівську райдержадміністрацію. Цю інформацію нам підтвердив тимчасовий виконувач обов'язків голови Козівської РДА Ігор Скобляк. Звернення це було в цьому кабінеті, були представники поліції, були представники громади села Криве, також Держпродспоживслужби, був підприємець, який це є. Знаю, що ми розглядали це питання, слухали жителів, слухали також цього підприємця, були надані ним документи, що він є власником. Зараз адміністрація не має таких повноважень надавати дозволи. Це є відповідні служби, наприклад, щодо будівлі самої, це Державна архітектурно-будівельна інспекція, а щодо норм санітарних, ну, це відповідна служба. Підприємець Володимир Охотницький каже, має договір про оренду цієї землі. Це підтвердила колишня голова Кривецької ради Софія Тиркало. Даний підприємець приміщення купив через інтернет. Коли ми взнали, що є новий власник приміщення, ми самі звернулися до нього, щоб він оформив землю документально. Він оформив документи, потім ми оформили договір оренди на земельну ділянку і більше ніяких жодних дозвільних документів ми не надавали. Дозвіл на утримання свиней, каже Володимир Охотницький, він отримав від обласної Держпродспоживслужби. Дозвіл дали одномоментно на утримання 4 тисячі свиней, а по року на 12 тисяч свиней. Такі відстані дозволяють так тримати. Але, щоб тримати одномоментно 4 тисячі свиней, це приблизно треба три таких приміщення. На даний момент ми тут бачимо одне. Фізично в це приміщення можна вмістити тисячу, тисячу і там пару свиней, ну, плюс-мінус так. Але дозвіл дається на ті межі, розумієте? Коли я його купив попередньо, в цьому приміщенні людина тримала свині, вирощу. Яку кількість? 10, 20, 100, 200, я не знаю. Це приміщення я роблю так, як вимагають теперішні норми.
європейські, світові норми. Так що люди, які тут проживають на відстані там 200-300 метрів, вони навіть не будуть чути взагалі ніяких запахів. Працівник Держпродспоживслужби області Остап Гурський каже, до них надійшло звернення від підприємця про реконструкцію ферми. Його задовільнили, але розводити там свиней йому ще не дозволяли. У 2019 році до нас надійшло звернення фізичної особи-підприємця Охотницького Володимира Михайловича стосовно наміру реконструкції ферми, яка раніше використовувалася як ферма великої рогатої худоби, під ферму для відгодівлі свиней до 2000 одноразового утримання. Звернення надійшло з метою того, що не дотримуються нормативні відстані від джерел викидів, тобто власне від ферми та гноєсховища до найближчої житлової та громадської забудови. Зважаючи на кількість свиней, яка планується утримуватися, нормативний розмір санітарно-захисної зони повинен бути не менше 500 метрів. Відповідно наданих документів відстань становить 270 метрів і до найближчої житлової забудови. На даний час, згідно з нашою інформацією, ця ферма ще не працює. Дозволу на завезення свиней він не звертався і не отримував. Дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря теж звернення не надходило, він не отримував, як так. Відповідно, дозвільних документів від нашої служби не надавалося. Також Остап Гурський розповів, що підприємець звернувся до головного управління Держпродспоживслужби у Києві, щоб йому дозволили зменшити санітарну зону між фермою і школою, садком та будинками. Це можуть зробити, якщо забруднення повітря не перевищуватиме норму. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У селі Криве Козівського району живуть 1200 людей. У школі навчається 51 учень, у дитсадку – 20 дітей, повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. У Монастириськах відновив роботу ринок. Про це повідомила начальниця управління Держсаннагляду Держпродспоживслужби області Нінель Цяпа. За її словами, продавці там не можуть продавати домашні продукти, тому що оператор ринку не має на це дозволу. На цих кадрах ви бачите прилавки на ринку. Контролер Монастириського комунсервісу Володимир Париляк розповів, що сьогодні працювали близько 60 підприємців. Контролерські нас хотіли подвинути людей, що стояли на дорозі, на територію ринку, і трошки було шуміха з цим. Не все це було так дотримано, як мало бути. Коїн хоче відстоювати свої місця, коїн хоче стояти спереді, а це неможливо всіх поставити спереді. Дотримування не було. Рішення відновити роботу ринку прийняла Монастириська районна комісія з техногенної безпеки вчора, 25 травня. Про це повідомила Нінель Цяпа. Вона розповіла, які порушення на цьому ринку виявили інспектори Держпродспоживслужби. Були зауваження незначні, тобто відповідно до постанови головного державного санітарного лікаря номер 14, яка регламентує вимоги до агропродовольчих ринків. Одним із пунктів є інформування відвідувачів, тобто це гучномовці, радіо, інформація, там, газети, листівки, тобто будь-які форми інформування відвідувачів стосовно дотримання вимог карантинних протиепідемічних. Тобто ця інформація не доходить. Подала там до всіх відвідувачів на території, з приводу цього були зроблені зауваження. І з приводу носіння масок і дистанції, дотримання дистанціями безпосередньо самими відвідувачами. Припинив роботу ринок у Монастириськах через карантин 17 березня. Про це повідомив начальник комунсервісу міста Володимир Луців. Загалом на Тернопільщині вже працюють 16 агропродовольчих ринків. У Монастириськах, Бережанах, Чорткові, Бучачі, Теребовлі, Заліщиках, Підволочиську, Козові, Гусятині, по два у Кременці і Борщеві та три в Тернополі. На 12 з них працівники Держпродспоживслужби за останній тиждень виявили порушення, повідомила Нінель Цяпа. Вона розповіла, що покупці на ринках не дотримуються соціальної дистанції, не носять масок, деякі продавці не мають захисних екранів і є стихійна торгівля. У Бережанах, Борщеві, Гусятині та Заліщиках порушень за минулий тиждень не зафіксували. Зареєстрованих ринків на Тернопільщині всього є 25.
Центр надання адміністративних послуг у Тернополі відновив роботу після карантину. Приймають тернополян після онлайн-реєстрації. Сьогодні до ЦНАПу зареєструвалися 60 людей, розповіла начальниця відділу Центру надання адмінпослуг міськради Інеса Паничева. За її словами, до 17-ї години працівники ЦНАПу прийняли 43 осіб. Більше про роботу ЦНАПу після карантину розповість Світлана Лазорик. Це центр надання адміністративних послуг ще на вулиці Острозького. О 10:45 тут черга з 10 людей. Об 11-й годині їх впускають у приміщення. Тільки на носика, будь ласка. На ніс? Так, обов'язково. Руки, будь ласка. Батерки, заходьте. Запис відбувається на певну годину. Якщо на певну годину буде менше людей, відповідно, ми будемо запускати менше людей. Ну, це будемо регулювати потоки, як чергою, які були записані в електронному вигляді, так і відповідно, якщо, можливо, потрібно буде якась консультація людини, яка приїхала з району, тоді, відповідно, ми будемо також регулювати чергу. Наталя Баран приймає документи для виготовлення паспортів. На даний момент на сьогодні до нас зареєстровано 20 громадян. Це як на українські паспорти, так і на закордонні паспорти. Проте нам ще ведеться видача документів, тому що за період карантину видача навелася. Іван Шелівський подає декларацію про самочинне будівництво. Я збудував добудову і знався, що зараз амністія, хочу узаконити. Приймає документи інспектор будівельного нагляду Богдан Макогін. Людина заповнює зараз заяву, ми це все перевіряємо і людина подає на реєстрацію. За 14-м столом Юрій Шимченко подає документи на перереєстрацію транспорту. Нам треба в зв'язку із зміною назви зміни підприємства перереєструвати транспортні засоби. Центр надання адміністративних послуг відновив надання громадянам 260 послуг, каже Інеса Паничева. Ми відновили послуги з надання послуг на оформлення та видачу паспортів як закордонних, так і українських, тому що були обмеження і видавалися лише українські паспорти. Ми відновили прийом документів для підприємців для надання дозволів закладам торгівлі. Це дуже актуально для них сьогодні, тому що вони відновлюють свою роботу. Також відновили прийом документів для надання різноманітних видів документів дозвільного характеру. Відновили прийом документів на чергу реєстрація в садочки. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У тернопільському ЦНАПі працює 25 осіб. До карантину за місяць вони обслуговували 3500 людей, каже Інеса Паничева. За її словами, ЦНАП закрили на карантин 17 березня. Загалом в області діє 29 центрів надання адміністративних послуг. Про це розповіла речниця облдержадміністрації Світлана Сокирко. У звичному режимі після карантину запрацювали також обласне управління Державної міграційної служби України та паспортний сервіс Тернополя. Ці установи були на карантині з 20 березня. Які послуги надають після послаблення карантину та чи є там черги, бачила Анжела Шова. Це обласне управління Державної міграційної служби України. Василь Крипак приїхав з Кременецького району, щоб подати документи на виготовлення закордонного паспорта. Каже, попередньо не реєструвався. Його обслуговує працівниця служби Оксана Березовська. Реєструємо громадянина на подачу закордонного паспорта. Реєстрація відбулася швидко, черги великої немає. Оксана Березовська розповіла, як обслуговують людей після карантину. То громадяни мають можливість зареєструватися попередньо вдома через інтернет, скориставшися такою послугою, або безпосередньо підійшовши до нас на прийом громадян. І ми в зв'язку з тим, скільки видається місць під час дня на прийом, реєструємо громадян, або пропонуємо їм наступні дні обирати собі зручний для себе день подачі і безпосередню годину, на яку вони можуть підійти і отримати нашу послугу. На одну людину відводиться в середньому 20 хвилин, і в зв'язку з тим, щоб не було згромадження людей під час карантину, обслуговуємо, одна людина обслуговується безпосередньо на прийомі, одна обслуговується під час надання послуг по терміналу. Під час карантину кількість послуг, які надавали в управліннях Державної міграційної служби Тернопільщини, обмежили, повідомив начальник обласного управління Державної міграційної служби України Ярослав Давибіда. В основному зверталися громадяни для оформлення ID-картки.
Втрата, крадіжка, також вклейки в паспорт книжечку з досягненням відповідного віку 25 та 45 років. Зараз з 25 травня ми вже відчуваємо попит на наші адміністративні послуги щодо оформлення першочергово паспортних документів. Від вчора, якщо взяти наш сектор оформлення документів, який знаходиться в управлінні, оформили 11 паспортних документів. По цій тенденції сьогоднішнього дня ми бачимо, що паспортних документів буде вже більше, це приблизно 15. Якщо взяти райони, територіальні підрозділи, ми відчуваємо в першій половині дня значний попит, також в першу чергу на паспорти громадян України для виїзду за кордон. Якщо взяти на сьогоднішній день на 12-ту годину, найбільше паспортних документів оформили міський відділ тернопільський, Бущівський відділ, також Бережани і Монастириський. А це паспортний сервіс Тернополя. Під час карантину тут працювало двоє інспекторів, зараз п'ятеро. Ірина Романська з Тернопільського району подає документи на виготовлення закордонного паспорта. Прийшла тут в чергу, записалась, дали мені талончик. 10-20 прийшли, годину часу треба чекати. Жива черга. Ну, людей стало більше. Порівняно з тими часами, які в нас були трошечки до карантину. Там нема, ви бачите, в нас люди сидять спокійно, черга є, люди розуміють, що треба почекати, тому що в нас є тільки троє інспекторів. Анжела Шова, Василь Панчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні в Тернопільському міськрайонному суді допитали Олександра Закутнього, якого обвинувачують в організації вбивства колишнього депутата Кременецької міськради Віталія Ващенка. Він свою причетність до вбивства заперечує. Більше про допит обвинуваченого розповість Любов Гадомська. Сергій Кунцьо попросив обвинуваченого Олександра Закутнього розповісти подробиці його перебування на території Тернопільської області. Уже на початку свого виступу підсудний сказав, до організації вбивства не причетний. До якого кримінального обвинувачення, що не має жодного відношення. Упродовж майже півтори години Олександр Закутній розповідав, як разом з трьома іншими обвинуваченими приїхав на Тернопільщину, аби закупити автомобілі для організації власного бізнесу. Також заперечував причетність своїх спільників до вбивства Віталія Ващенка. Далі суддя надав слово прокурору Леоніду Бучковському, який мав допитати обвинуваченого. Однак на жодне із майже десятка запитань прокурора той не відповів, посилаючись при цьому на 63-ю статтю Конституції, яка дає право відмовитись від надання свідчень. Я не буду давати прокурору, який підтримує злочин звинувачення щодо мене. Коментувати ситуацію прокурор не захотів. Чому Олександр Закутній відмовився відповідати на запитання, розповіла вдова загиблого Віталія Ващенка. Сьогодні ми майже дві години слухали повністю суцільну брехню і неправду Закутнього. До речі, варто зазначити, що в зборові він був краще підготовлений. Ця казка сьогодні була не дуже цікавою і незмістовною, і багато що не сходилося, тому він відмовився відповідати на запитання прокурора. Підсудного також допитали захисник вдови загиблого Андрій Войнарський та суддя Сергій Кунцьо. На цьому судове засідання завершили. Наступне призначили на 2 червня. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного з виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно з рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд до Тернопільського міськрайонного суду. За словами Наталії Ващенко, вже відбулося майже 50 засідань у цій справі. Нагадаю, на попередньому засіданні допитали Максима Кондратенка, Олексія Цимбалюка та Станіслава Бабенка.
Від 3 до 8 років за хабар можуть ув'язнити начальника сектору реагування патрульної поліції з Тернопільщини. Про це повідомила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. За її словами, поліцейський взяв 300 доларів у жителя одного з райцентрів і пообіцяв йому посприяти у відновленні водійських прав, які в чоловіка забрали за порушення правил дорожнього руху. Правоохоронця затримали слідчі Державного бюро розслідувань та Служби безпеки України спільно з працівниками Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції. Поліцейському вже повідомили про підозру за третьою частиною статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це одержання неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення, поєднане з вимаганням. Також до суду подали клопотання про обрання поліцейському запобіжного заходу. Це тримання під вартою. І про ситуацію з коронавірусом в області. За добу на Тернопільщині коронавірус лабораторно підтвердили в 3 людей. Це вдвічі менше, аніж за минулу добу, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Це дорослі. Одна людина із Кременецького району, власне, з міста Кременець. І дві людини з Тернопільського району, теж люди дорослі. На жаль, збільшилася кількість летальних випадків на один. Помер чоловік в місті Кременець віком 71 рік. За добу, що минула, одужало 8 чоловік. І всього кількість одужавших складає 799 осіб, тобто 71% від захворівших. Загалом на Тернопільщині померли 25 людей, в яких підтвердили коронавірус, каже Володимир Паничев. Також епідеміолог розповів, що найбільше випадків COVID-19 виявили в людей віком від 50 років. Кількість осіб у віці 50 та старше, що захворіли на COVID, складає 49%, тобто майже половину. Я наголошую на тому, що це ризик смертності. Саме ці вікові категорії дуже вразливі до ковіду. Станом на сьогодні, з початку пандемії, працівники обласного лабораторного центру методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 11 275 осіб. Під підозрою залишається ще 31 випадок. Загалом в області 1124 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. На сьогодні статистика по районах виглядає так. За словами Володимира Паничева, найбільше випадків COVID-19 зафіксували в Кременецькому районі 384. У Монастириському – 194, Шумському – 136, у місті Тернополі – 100, Бучицькому – 67, Чортківському – 53, Заліщицькому – 45, Козівському – 25, Збаразькому – 23, Лановецькому та Тернопільському – по 19, Гусятинському – 15, Теребовлянському та Борщівському – по 14 випадків, Підгаєцькому та Підволочиському – по 5 і в Бережанському та Зборівському – по 3 випадки. В Україні за добу коронавірус підтвердили в 339 людей. Це на 80 більше, аніж вчора. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в нас 21 584 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 7 575 пацієнтів вже одужали, померли 644 людини. На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій – 3101, далі йде місто Київ – 2710 та Рівненська область – 1475. Тернопільщина сьогодні на 7-му місці – 1124 випадки. І найменше випадків у Луганській області – 44. Це дані з підконтрольної Україні території. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.